Вітаю вас в ефірі чергова програма «Таланти Древлянського краю». І в ній ми продовжуємо розповідати про талановитих людей. Герой нашої сьогоднішньої програми – дуже талановита і творча людина. Майстер своєї справи – віртуоз гри на баяні Олександр Муж. Коли тато поїхав одного разу до відрядження, мама завела мене до музичної школи на вступний іспит. Мені пропонували масу інструментів, там і духові, скрипку, фортепіано. Але коли принесли цей чудовий співучий інструмент баян, і я почув ці перші звуки, то очі загорілися, і якби все, мамо, я хочу тільки на баян, більш нікуди. Ну, тато приїжджає з відрядження, каже, ну що, підемо записуватися до спортивної секції, він хотів, щоб я був футболістом. А мама сказала, ні, ми вже записалися до музичної школи. З тих пір Олександр по життю не розлучається з баяном. Його життя переповнене концертами, виступами. Він отримує неймовірне задоволення, виходячи на сцену та беручи до рук улюблений інструмент. Олександр з дитинства жив у Житомирі, закінчив там музичну школу, клас баяна, а потім вступив у Житомирське музичне училище, а далі був Харківський національний університет мистецтв. В Житомирському училищі Олександр зустрів свою майбутню дружину Світлану. В музиці і коханій жінці Олександр знайшов справжню життєву гармонію. Закохавшись без тями, одружився зі Світланою і разом вони переїхали жити до Коростеня. Наразі Олександр працює викладачем гри на баяні та акордеоні у школі мистецтв імені Анатолія Білошицького, а дружина Світлана працює з ним, викладає гру на фортепіано. І вдома, і на роботі пара разом. Спільне життя, однакові інтереси, музика. Наразі Олександр та Світлана виховують 4-річного синочка Романа, який вже також виявляє інтерес до музики. Особливо йому подобається грати на барабанах. Мама і тато підтримують малюка. Хто зна, можливо, музична родина скоро зіграє дуетом. Чи, можливо, і тріо? Олександра Мужа називають віртуозом гри на баяні. Музикант детальніше пояснив про поняття віртуозність. Віртуозність в плані чому? В плані музичності, виразності. Тобто, як виконавець, соліст або ансамблісти можуть донести той чи інший твір до слухача. В мене була така мрія з дитинства, що стати артистом і на сцені виступати. Ця мрія здійснилася. Потрібно виходити на сцену і робити шоу. В моєму випадку це шоу заключається в чому? В тому, що я виходжу грати стоя. По-перше, це не так і просто, як декому може і здається, тому що людина починала вчитися грі на баяні постійно сидячи. А тут потрібно і рухи зайві. От ми бачимо по телебаченню, як наші колеги баяністи ще можуть і в припришку танцювати. То не є так. Швидко грати на баяні і танцювати – це дуже складно. Тобто, я до чого веду? Зараз баяністи цінуються тим своєю виразністю, музичністю і тим, як вони можуть донести той чи інший твір до слухача. Сьогодні Олександр виступає сольно. Також він є солістом муніципального духового оркестру, за відділом народних інструментів у Коростенській школі мистецтв, керівником оркестру народних інструментів. Також він грає у колективі «Коростенські музики». Олександр Муж являється прихильником створення різноманітних дуетів, де можна було поєднувати декілька музичних інструментів, аби виступ був неординарним, оригінальним і неодмінно сподобався глядачам.
У своїй практиці молодий музикант використовував два типи баянів – електробаян та акустичний інструмент, говорячи б на людській мові – звичайний баян. Олександр Муш пояснив нам, у чому між ними різниця. Виявляється, на електробаяні можна зобразити різні оркестрові звуки – і кларнет, і скрипку, і саксофон, і флейту та інші. Однак електробаян має неживий звук, крім цього, у нього є ще один недолік – розрядка. Тому Олександр повернувся до гри на звичайному баяні – живому. Мрія дитинства Олександра Мужа здійснилася. Він займається улюбленою справою, грає на баяні, виступає на сцені. Наразі у нього є робота, яка подобається, кохана дружина та маленький синочок. Тому Олександр називає себе щасливою людиною. І тепер у нього вже є інша, доросла мрія. Щоб сім'я, дружина, дитина були здорові, а все інше зробимо. Що ж, наразі наша програма закінчилася. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.